що стосується підвищення, так дійсно воно є. Чому? За це не голосували депутати, щоб ви розуміли. Це було в перехідних положеннях до державного бюджету 2014 року. І коли вступив в дію вже новий закон про державний бюджет 2015 року, це було в перехідних положеннях. Після трьох місяців, коли з 1 квітня вступають вже змінений державний бюджет і втратили свою сили ці поправки, які були проголосовані в 2014 році. Я особисто, наприклад, не знав, що у мене з 1 квітня там подвоюється заробітна плата. Виступаю абсолютно проти цього, навіть того, і голосував в регламентному комітеті, щоб навіть на моїх помічників не збільшувалась зарплата. Зараз я знаю, що розробляється поправка продовжити існуючу заробітну плату на народних депутатів. Абсолютно сприймаю сам це негативно, бо коли я як мажоритарщик голосував за відрахування 15% від пенсії працюючого пенсіонера, коли я голосував за те, щоб зовсім лишити пенсію державного службовця, після цього, ну, для мене абсолютно не зрозуміло, як я в умовах війни можу собі там дозволити вдвічі отримувати більшу заробітну плату. Можу сказати, що якщо це ніхто з депутатів не зареєструє цю поправку, цю постанову до понеділка, до першого робочого дня, я вам скажу, що мої юристи вже розробляють самі таку постанову, і я як депутат буду її вносити.